Це найкраща зброя для кавалерістів, тобто для вершників. Це шамшир. Це найбільш крива шабля з тих, які існували як в кримсько-татарському війську, турецькому війську, так і в козацькому війську. Рублячий удар з таким вигином давав дуже блискавичний ріжучий ефект. Більш пряміший там є та сама чичуга, є ще кілька типів шабель інших, але вони не мають такого вигину, як має власне шамшир. Ця зброя була поширена так само і в козацькому війську. Одна з шабель Богдана Хмельницького має так само в такий вигін. Тут теж рослинний орнамент, такі елементи верхів'я прикрашеного головою змії, що фактично нетипово. Зазвичай це була, наприклад, на шаблі орла, це голова орла. Це навіть було виокремлено в окремий тип шабель. А оце що? А це в нас довгий ніж, називається ятаган, так за легендою. Турецький султан звернув увагу, що дуже часто скарги надходили, що яничари, коли виходять в місто, вони там поб'ються з кимось, ще щось шаблями зарубають. І було прийнято такий указ султаном, заборонив виходити в місто з шаблями. Яничари тоді почали змагатися, у кого довший ніж. І так, власне, народилися оцей тип зброї, таке специфічне дуже руків'я такої форми. І, власне, дуже специфічна зброя, бо вона має вигін зворотній, на відміну від шаблі. Набув поширення, і у кримських татар навіть були майстри, які виготовляли дуже прекрасні ятагани, які замовляли в Туреччині. Замовляли у кримсько-татарських майстрів. Це фактично як допоміжна зброя використовувалася. Якщо в одній руці була шабля, то в іншій руці міг бути ятаган для шабельного бою.